Привіт! Я хочу поділитися з вами кількома підбадьорливими думками з Біблії. Я читаю Боже Слово з Біблії з другого листа Павла до Тимофія, першого розділу та віршів з 8 до 11. Тому не соромся свідчити про нашого Господа, ні мене його в'язня, але злигодни за Євангелію переносі силою Бога, який спас нас і покликав святим покликанням, не за наші діла, але згідно з своєю постановою і благодаттю, яка дана нам в Ісусі Христі ще перед вічними часами. Тепер же вона відкрилася через з'явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який знищив смерті, а дзіття і нетління освітив Євангелією, для якої я поставлений проповідником, апостолом і вчителем язичників. Амінь. Бог спас нас і покликав святим покликанням. Ініціатива підключення вийшла від Бога. Покликання, яке ми отримали від Бога, є особливим, воно святе. Ми не спасені і покликані на основі власних діл. Ніхто з нас не може врятувалися своїми діями. Натомість Бог спасає нас в Ісусі. Ми були врятовані і покликані згідно з риженням і благодяттю Бога. В оригінальному грецькому тексті Біблії слово «рішення» є «протешін». Мета, значення, оприлюднене рішення, план і декларація. Бог має мету, сенс і план для нашого життя. Божий план отрилюднено в Ісусі Христі. Цей план і благодат дані нам в Ісусі Христі. Павло пише, що вони були дані нам в Ісусі Христі перед цілою вічністю. Коли людина помирає, то качуть, що вона переходить із чашу у вічність. Божий намір і благодат дані нам, людям, протягом цього короткого життя на землі, перед смертю і перед переходом у вічний стан після смерті. Божу благодат і мету життя можна отримати лише протягом цього короткого життя на землі. В Ісусі Божий план і благодат були оприлюднені. Ісус бере мій смерті. Ісус дарує нам без смерті. Ісус дає нам вічне життя через Євангеліє. Вічне життя є лише в Ісусі Христі. Бог дає нам силу проповідувати, поширювати та навчати Євангелії всіх людей. Благословення тобі! Ісус з тобою!